у Києві відбувся концерт колективу «Квартал 95». Один з учасників команди Євген Кошовий неабияк випив перед початком виступу. Про це свідчить відео, викладене артистом на його сторінці в Instagram. В коментарях до ролика Кошовий, який ледь оперує мовою, зауважив, що він не випив, а вмочив. Правда, передплатники помітили, що вмочив Євген неабияк. Ганьба! Анна Сідакова повідомила своїм фанатам приємну новину через фото в Instagram. На знімку співачка позує біля невеликого домашнього дерева в облягаючому вбранні. З підпису до знімка артистки доописувачі дізнались, по-перше, співачка повертається на телебачення, а по-друге, вона скоро вийде заміж. Так що невдовзі ми дізнаємось, хто ж став черговим обранцем зірки. Нагадаємо, що раніше ЗМІ писали, що батько майбутньої дитини Сідакової відмовляється з нею одружитися. Співачка і телеведуча Регіна Тодоренко продемонструвала екстравагантний макіяж синьою помадою і прокоментувала фото в соцмережі. Коли твій переліт разом з пересадками триває 29 годин і тобі летіти ще 2 години, доводиться себе розважати.